Щиро вітаю всіх глядачів «Апострофов». Дякую вам. І, зокрема, хотілося запитати, ось що для вас означає цей День української державності? О, насправді для мене це величезний сюрприз, який був проголошений президентом до 30-річчя Дня Незалежності минулого року, адже збулася моя мрія як історика, про це я багато і раніше говорив, про те, що ми маємо позначати на державному рівні те, що Україна є спадкоємицею Русі, те, що ми маємо величезну державницьку традицію і насправді не закриватися виключно, скажімо, на добі козаччини, як це часто бувало у нас в контексті наших років історії, так політичних, так би мовити. І завжди проговорювати, що Україна, що Русь, точніше, це середньовічна українська держава. І, відповідно, проговорювати це треба було не просто, там, знаєте, в кутках якихось інтелектуалів, істориків або людей, які цікавляться минувшиною, а якраз на державному рівні. Відповідно, ну, для мене це є дуже визначний день, як і для історика, так і для людини, яка дивиться ширше на позиції України на міжнародній арені. І от саме розкажіть нам більше детальніше ось цю історичну складову, адже ми розуміємо, що дата 28 липня, вона обрана не випадково, відповідно, це що і показує, що Україна розпочинається не з 91-го року, саме з проголошення незалежності, а що її історія, вона тягнеться тисячоліттями. Прошу вас, будь ласка. Насправді так, ми маємо зрозуміти, що історія України довгий час знаходилася в робіті імперських зацікавленостей, російської історії, совєтської історії, тому що насправді нам, українцям, не дозволяли досліджувати свою історію або там друкувати книжки, наприклад, як це було в 19 сторіччі з історії України, ну або ж досліджувати історію, яка б не була характерною для комуністичної партії, там чи в 20-му сторіччі, ми говоримо, не була б тенденційною в контексті того, що ми там три єдині народ з росіянами і тому подібне. Справа в тім, що починаючи з 18-го сторіччя, російські історики почали забирати нашу українську історію для того, щоб вигадувати історію своєї країни. Нагадаю, що саме Московське царство, після того, як у 1721 році привласнило собі назву нашої Київської Русі, стало називатися грецьким терміном Росія, Росіас. Саме з того часу починаються неймовірні спроби росіян, російських істориків, політиків проговорювати тезу про те, що вони спадкоємиці Русі. І таким чином створився цей міф про те, що спочатку Росія проговорювала, що вона єдина спадкоємиця Русі через титул імператора Всеросійського, так, в Російській імперії. Потім вони почали наголошувати, що ну так, справді були ще два народи, бічні, так би мовити, білоруси і українці, ну бо їх треба було визнати в часи Совєтського Союзу, як ніяк республіки. Але нам давали, наприклад, середнє місце після росіян, білорусам взагалі давали молодше місце, хоча Білорусія як нація – це зовсім інша історія і історичного розвитку і державотворення. І тут ми говоримо про те, що сьогодні, коли ми відзначаємо День української державності, ми з вами фіксуємо дуже чітку дату – 28 липня. Це День хрещення Русі. Безперечно, ця дата є достатньо, ну, скажімо так, поверхнева, бо якщо історики вам розповідають, якщо ви запитаєте у істориків, як у мене, наприклад, то ми вам скажемо, що ми не те, що в даті хрещення Русі маємо сумнів, бо це церковна дата, ми в цілому маємо сумнів в тому, що в якому році було хрещення Володимира Русі, 988-989. Тобто є певні моменти, які нам демонструють те, що ну, нема такої точності, але накладання дня державності, української державності на День хрещення Русі – це достатньо потужний маркер. І от ви сьогодні бачили, що понад двох десятків ракет на територію України скинули білоруські носії. І питання, Путін справді сьогодні таким чином хотів відзначити День хрещення Русі? Це ж Київ, це ж Володимир, це ж їхня ідеологія. Чи він навпаки хотів принизити День української державності? І тут ми зрозуміємо, що цей сатанинський президент насправді сьогодні прагнув продемонструвати ну, те, що свято не вдасться українців. І безперечно,
тут ми з вами чергово бачимо, що для них не існує жодної святості, не існує жодних, наприклад, там моментів, пов'язаних з хрещенням, святості Русі. Це звичайні завойовники, окупанти, які отримують по морді від Збройних сил України. Але питання тут стоїть ребром, що Путін цілком очевидно зрозумів, що навіть таким днем ми вже сьогодні, українці, перемагаємо не просто збройно, ми перемагаємо на фоні сакральної історії та сакральної приналежності нашої держави до Русі, до того спадку, в якому нам відмовляли довгі століття. Ну і, зокрема, ось цей ракетний терор, він ще раз доводить, що дійсно у нас існує ця українська державність, існує вона тисячоліттями. І от, пане Олександре, зокрема, хотіла запитати за цей двозуб, який ви опублікували у себе на сторінці у Фейсбуці, двозуб князя Святослава, який датується ще кінцем 960-х років. І от я прошу показати його наших режисерів, бачимо, що він дуже схожий на наші державні символи, зокрема, на тризуб. Чи могли б ви більш детальніше розказати про ось цей символ? Так, звісно, це двозуб, який намальований на печатці Святослава Хороброго, печатку, яку свого часу вкрали росіяни, але вдалося її повернути у 2015 році. І якраз на цій печатці намальований цей княжий знак Святослава Хороброго, це батько Володимира Святого, найвойовничіший, найуспішніший воєначальник доби Русі Святослав, який здійснив багато походів і створив зрештою те, що ми сьогодні називаємо Русі як імперію. І от якраз цей знак, цей двозуб, з якого утворився тризуб Володимира Святого. Тобто у Святослава Хороброго було три сини, які наслідували за життя батька три частини Русі: Ярополк Київ, Древлянську землю і Володимир Новгородську землю. І от якраз сини взяли знак батька, і кожен змінив цей трошечки знак, додав той чи інший додатковий символ. Там Ярополк Київський додав перехрестя на зубці одного, струшити, так би мовити, хрест. Володимир додав середню палю, таким чином відмежувавши свій знак як знак влади, як знак власності від брата і сина. Тож, ну, тризуб утворився якраз, от ми бачимо з цього княжого знаку, знаку Святослава Хороброго, який оформлений графічно за тодішньою модою, бо, зрештою, люди завжди жили за модою в усі часи, і він оформлений якраз у вигляді скандинавської плетінки, яка була популярною на той період серед графічних зображень. Ну, зокрема, як ви вже сказали, що росіяни також намагалися його вкрасти, і от виникає запитання. Зараз росіяни так само намагаються вкрасти і наші пісні, і наших діячів привласнити собі. Чому вони це роблять? Ну, бо, розумієте, їхня культура імперська, вона не розрахована на те, що ми з вами почуємо якихось хор московських балалайщників, так? Тобто ми з вами в імперській шинельці не відчуємо насправді культури Росії, бо вона насправді як такою не існує. Все те, що ми говоримо про російську культуру, це ми чуємо, нам вливають вуха самі росіяни, і часто це вливання вуха трапляється в часи розстрільного відродження, наприклад, да, терору, або ж навпаки диктату партії. Але насправді, як і будь-яка імперія, Росія зайшла глибше, наприклад, ніж та ж Німеччина, Франція, Британія чи Австро-Угорщина, говорячи про імперії. Росія оголошувала всіх талановитих людей великоросами, тобто росіянами. І відповідно, сьогодні вони нам намагаються демонструвати свою велич культури, але там нам говорять про Чехова, який етнічний українець, нам говорять про Гоголя, етнічного українця, нам говорять про шотландця Лермонтова, нам говорять про напівукраїнця Достоєвського, ну і тому подібне, розумієте? І це є характеристика для будь-якої культури імперської. Вони беруть образ і творять з нього якийсь зібраний образ людини, скажімо так, митця, але не більше того. Пане Олександре, а якщо починати от саме з 1920-х років, які саме наслідки той режим наніс на нашу українську державність? Це якраз буде відповідь на цю тезу Путіна про те, що Ленін створив Україну, там Сталін додав західні області, Хрущов подарував Крим.
Розумієте, в 20-му році окупована українська незалежна держава, Українська Народна Республіка, вона увійшла до складу Совєтського Союзу. І тут ми з вами можемо просто, знаєте, коли нам говорять про ці от путінські тези, про Леніна, який створив Україну, ми з вами маємо тут діяти з точністю матиків. І наводити приклад тому, що в 1918 році українська держава нараховувала понад 800 тисяч квадратних кілометрів території. І мало населення таке саме, як воно мало майже в 91-му році. І в 91-му році ми звільнилися з СССР, маючи не 800 тисяч квадратних кілометрів, а 600 тисяч квадратних кілометрів. То питання, яким чином нас хтось утворив і зробив, Ленін чи Сталін, коли ми втратили 200 тисяч квадратних кілометрів? Яким чином нас хтось зробив чи створив, коли у нас відсутня популяція українців за 70 років? Відсутнє ще природні приріст у вигляді 30-40 мільйонів українців. І оце є відповідь на те, що насправді ніхто нічого не створював. Нас окупували в 19-20-х роках совєтські більшовики, і після цього нас почали нищити і нищити, що призвело до втрати і території, і втрати населення. Тож оці всі тези про те, що нас хтось створив, вони відсилають нас просто до банальних цифр і до карт періоду 1918-1919 років. Ну і тим паче постійно окупанти говорять про те, що Україна – це їхня там територія. І при тому ж, якщо відслідковувати історію, то зазвичай територію України вони використовували як територію для того, аби тут пройти через неї, аби поїсти, озброєння взяти. Ну і загалом, чи могли б ви більше розказати саме, як окупанти під час цього тисячоліття всього використовували нашу з вами територію? Так, справді, це є хороша тема для нашої розмови, адже Російська імперія потребує приналежність до себе України, в тому числі через те, що Україна знаходиться якраз на території, пов'язаній з виходом оцієї азіатщини на територію Європи. Ми з вами складаємо таку певну браму виходу Росії на Європу. І тому хто б сюди не приходив, там Наполеон з французами, так? Чи це були війни, пов'язані з Кримською війною з Англією, Францією, чи це війни за Балкани, чи це війни з Туреччиною. Все йшло через цей регіон. Відповідно, Росія потребувала саме Україну для того, щоб звідси брати ресурси. Це озброєння, це цих коней, волів, так, худобу, їжу. Ну, от все, весь фураж, який був необхідний імперській армії, вона брала з нашого регіону, розуміючи абсолютно, що Україна – це багата територія на той момент 19-го сторіччя. І тому, звісно, росіяни просто цим своїм хамською поведінкою, вони нас називали недорозвинутими, так, якоюсь гілкою від Великоросів і тому подібне. Насправді вони використовували наші території для того, щоб забезпечувати свою армію, мобілізувати звідси людей. І це все, що вони від нас хотіли. Вони нас хотіли бачити завжди рабами та людьми, які забезпечують їхню діяльність, їхню машину, яка зберігається, знаходиться в столиці, то Москва чи Санкт-Петербург. Це тільки вони так хотіли, і звісно, що в них нічого не вийде і зараз. І от хотілося запитати саме про зміну українців. От ось ця війна і взагалі вся історія, якщо її взяти, наскільки змінилося сприйняття самих себе? І ми бачимо, що зараз Україна позбувається відчуття меншовартості, і в світі про Україну вже знають, але все рівно в світі не так ідентично ставляться до України, точніше, не так сприймають, як би нам би хотілося це сприймати. Що нам варто зробити про те, щоб світ знав справжню історію України? Ну і от саме запитання про те, наскільки змінилися самі українці. Це питання до сьогоднішньої української міграції, яка представляє Україну в багатьох населених, в сотнях населених пунктах Європи, де знаходиться. Це питання до їхньої відповідальності, до їхньої поведінки,
чи вони є тимчасовими біженцями з, скажімо, з культурної країни чи не з культурної країни. І тому я думаю, що нашому уряду тут варто працювати з тими людьми, які сьогодні, ну, в такий вимушений спосіб, трагічний спосіб покинули Україну, але насправді є людьми, які пояснюють світові, хто вони є. І тут, звісно, хочу згадати і передати палкий привіт всім тим, хто не цікавився нашою історією, хто не цікавився нашою культурою, але поїхали в Європу і зберегли собі життя, зберегли собі достойне фінансове утримання від інших держав. Але сьогодні є, ну, скажімо так, сірими популяризаторами нашої держави. По суті, от на цих людей величезна йде сьогодні роль в тому, щоб пропонувати іншим дізнатися більше про нашу державу, а не тільки про несе Галя воду і якісь суржики. А ось це з приводу того, що ми зараз позбуваємося цього відчуття меншовартості? Ну, скажімо так, у нас наші еліти державницькі, українські, ніколи не мали відчуття меншовартості. Це переважно характерно для тих станів людей, які були замучені імперською ідеологією. Ми говоримо про українське село, яке, чи там про українські міста русифіковані, які не бачили, що насправді от інженер має бути росіянином, так, хороший колхоз має керуватися комуністом. І от якраз про наших звичайних українських людей, тружеників, які годували СРСР, йдеться мова про те, щоб насправді працювати з цими категоріями людей і проговорювати, що ми абсолютно можемо жити без Росії, без якихось там, знаєте, православної церкви російської, що можемо жити без російських підручників. Ну, це достатньо просто. У нас це було 100 років тому, у нас це забрали. Пане Олександре, дуже дякую вам за таку цікаву розмову, за цей екскурс в історію. Я думаю, що це корисно, звісно, для кожного українця, зокрема, і не лише українців, і нехай і росіяни дійсно знають нашу історію України, а не видумують свої фейки безглузді. Дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Алфьоров, історик.